кажіть! Витягніть мене звідси! Що? Воно мене зараз б'є! Ви по порядку себе? Вітаю. Ви дивитеся «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. Про обидві сьогоднішні історії я дізналася від рятувальників. Зведені брати Антон та Денис постійно сварилися. Але така поведінка була віддзеркаленням стосунків їхніх батьків. А от Аліса і Даша дружили зі школи і вважали одна одну найкращими подругами. Проте в житті іноді достатньо однієї надзвичайної ситуації, щоб все розставити по місцях. Аліска, сукня просто бомба. Але на своє весілля я ще гарніше куплю. Ну, тобто наречений купить. А що, хіба твій Артем вже став мільйонером? А хто тобі сказав, що я за нього піду? Ну, а як це? Ви вже стільки років разом. І кохає тебе? Кохає то добре, але заробляти не вміє. Ну, ти Дашка і корислива. Поживеш зі своїм Юрчиком кілька років. Подивлюся, що ти заспіваєш. Та нічого я не заспіваю. Мене все мені влаштовує. А гроші? Ну, гроші якось разом заробимо. А от я хочу жити в своє задоволення. О, дивись. Може, підкинемо? Ти подивись на неї. Вона якась стрьомна, на злодійку схожа. Стільки таких випадків чула. Та залиш це. Ні на кого вона не схожа. А ти звідки знаєш? Ти ж в людях не розбираєшся. От і перевіримо. Добрий день. До Романівки підкинете? Так, сідай. Дякую, що підібрали. Затрималась на роботі. На свою маршрутку не встигла, півгодини тут проголосувала. А що за робота? На заправці працюю на касі. Після нічної, мабуть. Ага. А можна вікна закрити? Так, звичайно. А хто це заміж виходить? Я. Ми якраз з подругою їздили в весільний салон, мою сукню забирали. Круто, вітаю. Дякую. Я Аліса. А це Дашка, моя найкраща подруга. На весіллі дружкою буде. Сій, гальмуй! Денис, що ти робиш? Тобі не можна їсти так багато цукерок. Зараз повернеться твоя мама з магазину і буде сваритися. Не буде. Я тобі кажу, злазь. Що ти наробив? Я все розповів мамі, і вона тебе покарає. Ти перший поліс, сам винен. Відчепись від мене. Я тобі кажу, заспокойся, прибери людей звідси. Я скажу, що це ти наказав мені дістати цукерки. Ти брехун. Хочеш, щоб вона знов на мене кричала? Без тебе нам всім краще було. Тепер батьки постійно сваряться. Все через тебе. Заспокойся і прибери за собою. Не підходь! Слухай, прибери її! Відчепись! Прибери! Відчепись! Відчепись! Сказала ж, вийми за собою ключ. Ну, що за дитина? Ніночка, що трапилось? Та нічого, у нас все як завжди. Антон не вийняв ключ, я не можу відкрити двері. Подзвонив дзвінок. Та не працює дзвінок. Жені ж ніколи полагодити. Так вони там удвох з Дениською? Угу. Лишила Антона за старшого. Давай, давайся. Що ж ти не тупиш?
Мам, Антон кухню підпалив! Що ти брешеш? Це ти вогнем махав! Як вони? Миряться? Як кішка з собакою. А ви з Жені? Ваня, воно не питайте. Горить. Хлопці, відчиніть двері! Негайно відчиніть двері! Що у вас горить, Антон? Зараз я відкрию. Ні, я. Я перший відкрию. Я все розкажу. Не крути, бо зламаєш. Що ти наробив? Зараз. Що робити? Відкрийте двері, чуєте? Відкривайте. Мамо, мамо, відчини. Тут повно диму. Мамо. Антон, я сказала, відкрий двері, швидко. Я не можу, ключ зламався, одна половина в дверях лишилась. Мамо, відчини. Мене це не хвилює. У нас двері заклинуло. Діти лише самі в квартирі, у них тут щось горить. Чуєш? Що горить? Ну, ключ взагалі не залазить. Це Антон. Антон щось засунув двері, щоб я не змогла зайти. Він хоче вбити нашого сина. Знову Антон в тебе винен. У мене нарада, я не можу все кинути. Викликай рятувальників. Ти ніколи нічого не можеш. Якщо з моїм сином щось трапиться, я тобі цього ніколи не пробачу. Ніночка. Ніночка, заспокойся, викликай рятувальників швидше. Алло, у нас пожежа, дитина сама в квартирі. Двоє дітей. Прошу швидше, благаю. Адреса? Малишка 37, квартира 12. Діти і вогонь – це наша одвічна болюча тема. На такі виклики ми реагуємо практично щотижня. Тоді, зі слів матері, ми зрозуміли, що діти знаходяться з зачиненими в квартирі. І потрапити через двері зі сходу клітки ми не могли. Залишався єдиний вихід – тільки автодрабина. І це щастя, що пожежа виникла на поверсі, до якої може вона досягти. Ой-ой, як так вийшло? Дівчата, ви живі? Зараз. Майже відчиняйся! Що сталося? Та собака дорогу перебігав. Що ж Іванич так погано це все прикрутив? Хрінь твоя, он дівчину прошила! Ти мене чуєш, ти жива? Почекай. Допоможіть! Витягніть мене звідси! Зараз. Допоможіть мені! Допоможіть мені, будь ласка, витягніть мене! Найдіть! Алло, служба порятунку, слухаю вас. Як ми з'ясували зі слів чоловіка, постраждалих в ДТП було троє, і одна з них була важко поранена жінка. А причиною ДТП, як з'ясували пізніше, стало те, що водій вантажівки застосував різке гальмування, щоб не збити пса, який вискочив на дорогу прямо перед поворотом. Зі мною. Все в крові. Господи. Витягни з мене цю штуку. Ні! Ти що? Відпусти. Зараз приїдуть рятувальники. Ти тільки гірше собі зробиш. Не рухайся. Гірше. Якби ми тебе не підібрали, цього б взагалі нічого не сталося. Це все через тебе. Припини істерику. Та пішла ти. Будеш мені ще щось казати. Дай мій телефон. Кому ти дзвониш? Артему. Нехай витягне мене звідси. Набери Юру. Чорт забирай, не відповідає. Де в машині аптечка? В багажнику. Давайте дивитися правді в очі. Більшість водіїв не знають, що знаходиться у них в аптечках, тому що ніколи їх не відкривають.
Здебільшого, вони протерміновані і, відповідно, нічого корисного у них немає. Якщо ви автомобіліст, покладіть до своєї аптечки кілька пар гумових рукавиць, джгут з турнікетом для зупинки кровотечі, кілька плівок клапанів для проведення серцево-легеневої реанімації. Все це може вам знадобитися, якщо доведеться рятувати людині життя. Не відповідай. Будь ласка, відповідай. Тримай. Нарешті зараз нас витягнуть звідси. Хлопці, швидше! Арматура пробила їй плече! Да, і двері заклинило і не відчиняються. Хлопці, дістаймо гідравлічний інструмент. Біги! Ау! Ти зі мною. Я не винен. Собака дорогу перебігав, тож я по гальмах. А потім чую бас, вибігаю, дивлюсь, машина з дівками врізалась. Добре, що машин мало. Інакше б взагалі м'ясорубка була. Допоможіть! Витягніть мене! Так спокійно, зараз вас зістанемо. Шановне, це треба прибрати. Зараз! Іванич погано прикріпив, щоб його чорти забрали. Про Івановича в поліції розкажеш. Гена, розбивай скло, тільки обережно. Ага. Чуєте мене, так? Дивіться. Я зараз розбиватиму це скло. Але перед тим, накрийте цій дівчині обличчя і відверніться. Витягніть мене! Чому її першою? Спочатку мене витягніть! Дівчину ззаду, чуєте, так? Оцією тканиною накривайте, так? І відвертайтеся всі! Один! Тільки не сукня! Два! Три! Так, пусть Петренко розгорнути рукави. Моторний, готуй драбину. Шпачинський, давайте беріть інструменти і бігом нагору. Швидко, хлопці, ворушіться, швидко! Швидше, швидше, за мною, будь ласка, швидше, будь ласка. Благаю, врятуйте мого Дениса. Дениса, нам сказали, що в квартирі двоє дітей. Так, двоє. І що, другого можна не рятувати? Шурик, ну що тут треба? Командир, двері броньовані, доведеться повозитися. А що у вас за двері? Чоловік сказав, що вони їх преміум-класом нещодавно поставили. Зрозуміло, тут, мабуть, товстаний броньований метал. Давайте спочатку спробуємо зрізати петлі, ну а далі подивимося. Давай! Інколи надійний захист майна має і зворотній бік. Люди, ставлячи броньовані двері і замками підвищеного ступеню захисту, вішаючи на вікна грати, забувають про те, що в разі виникнення надзвичайної ситуації нам доведеться більше часу витрачати на потрапляння до квартири. Саме так сталося і тут. Ми витрачали час на відчинення дверей, замість того, аби рятувати дітей. Витягніть мене! Негайно! Скажіть їм, щоб мене витягли! Зараз готують обладнання. За хвилину вас всіх витягнуть. Мені немає чим дихати! Так, спокійно. Набираємо повітря, глибокий вдих. Я не можу! А ну, тихо! Я повинна допомогти твоїй подрузі. Маленька, ну, потерпи. Добре, все добре. Ну, я помру. Ну, ти ще вигадала, ніхто не помре. Ми ще на твоєму весіллі погуляємо. Твоя сукня? У мене весілля через 2 місяці. Ну от, скажеш, де буде, прийду, привітаю. Ти першу допомогу надавала? Так, але в аптеці навіть бинта не було. Тому я з рюкзаку дістала. Молодець. Бачиш, інші в такій ситуації втрачають контроль, а ти нічого, не розгубилась. На фронті ще в не такі ситуації потрапляла.
Зібраність та відповідна поведінка випадкової попутниці у перші хвилини після зіткнення зіграли важливу роль у подальшому порятунку постраждалих. Як мені вдалося дізнатися згодом, Зоя Кривенко була не просто касиркою на заправці. Дівчина кілька років поспіль їздила волонтеркою на фронт, тому мала відповідну сертифікацію з надання першої допомоги постраждалим. І, незважаючи на свій молодий вік, бачила вже чимало біди. Навіщо такі двері міцні? Навіщо? Нас обікрали того місяця, всі гроші винесли. Ніна. Женя. Ну що з ними буде тепер? Що з Денисом буде? Хлопці, так нічого не вийде, там антизрізи. Антизрізи – металеві елементи на полотні, які при закритті дверей потрапляють в спеціальні отвори на коробці. Двері з антизрізами неможливо відчинити навіть тоді, коли з них зрізати петлі. Тому варіант з дверима відпадав. Залишився єдиний вихід – вікно. Денис! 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 Братико, нарешті, давай. Денис, тримайся. Давай. Що з головою? Та вдарилась, коли гальмувала. Болить? Трохи. На ось, продезінфікуй. Дякую. Коли нас витягнуть звідси? Мені важко дихати, мене нудить. Я дуже тебе прошу, заспокойся. Дихай глибоко і заспокойся. Всіх витягнуть, всіх врятують. Що там? Артерію зачепило? Слава Богу, ні. Судячи з характеру кровотечі, артерія ціла, але діставати її треба швиденько. Больовий шок. А що там інше? Та що спереду просто паніка, та що позаду реагують адекватно, але я не виключаю струс мозку. Але першою треба діставати дівчинку з арматурою. Біги. Все готово. Так. Спочатку дістаємо водійку, потім інших. Добре. Хлопці, давайте розживний. Витягніть мене звідси! Мені немає чим дихати! Так що з нею? Дійсно задихається? Звичайна реакція на стрес. Маю. Так не можна. Треба щось робити, щоб не горлали під руку. Булгакової немає, вона на виїзді. Я прошу вас заспокоїтись. Дихаємо глибоко. Вдих, видих, вдих, видих. Вашому життю ніщо не загрожує. Зараз підготують апаратуру і вас дістануть. Все буде добре. Деякі люди в стресових ситуаціях опановують себе. Деякі втрачають контроль та починають панікувати. В момент паніки людина не здатна мислити раціонально. І на перше місце виходить найегоїстичніший з усіх інстинкт самозбереження. Все інше вже не має значення. Заспокойтеся. Будь ласка, заспокойтеся. Зараз вас дістануть. Треба трішечки почекати. Трішечки. Трішечки? Трішечки? Чому ніхто мені не допомагає? Чому ніхто нічого не робить? Твоя подруга втратила дуже багато крові. Її треба діставати першою, розумієш? Інакше вона стече кров'ю. Чому ніхто не забрав цю машину з цими довбаними трубами? Зараз її приберуть. А ви всі три подруги, так? Ні, я підсіла до них по дорозі. На нашу голову! Якби не вона, ми б проїхали цю кляту вантажівку! Заберіть ці труби, вони зараз всі посипляться на мене! Слухай, не тупи, по-перше, це арматура, а не труби. Я не топлю. І вони не можуть відігнати машину, бо арматура стирчить у неї плечі. І тебе ніхто не питав, так що замовкни! Сама замовкни! Не таке відчуття, що окрім тебе в машині нікого немає. Дівчата, будь ласка, заспокойтеся! Зараз водій все зафіксує. Ну, розумієш, якщо швидко забрати арматуру, вона стече кров'ю, а твоєму життю ніщо не загрожує. Що? Вона мене зараз вб'є! Не вб'є, заспокойся!
арматура далі не полізе. Припини! Заспокойся, я прошу тебе, заспокойся! Та пішла ти, мимра! Часто після аварії люди не можуть самостійно вийти з автомобіля, адже після удару деформується корпус автомобіля, змінюється його геометрія. Наші бійці розпочали роботи з деблокування людей з боку водійських дверей. Але це фізичне навантаження несподівано призвело до того, що розблокувалися двері з іншого боку. Денис Вратко, ти мене чуєш? Денис Вратко, будь ласка, відкрий очі. Де ми? Що сталося? Нарешті. Ти вже закрився. Ми у ванні. В квартирі повно диму. На кухні вогонь, але я встиг зачинити там двері. Немає часу возитися з дверима. А там... Ну що, там... що? Сейф, гроші, що? Там балон. Дідько, який ще балон? Газовий з пропаном. Я збирався на вихідних батькам в село завезти. Та що б його? Повний? Повний. Навіщо ти додому його припер? Ти дитину мені вгробиш! Де він стоїть? А, стоїть в коридорі. Він в шапі в коридорі стоїть! Газовий балон міг вибухнути будь-якої миті. І це добре, що ми дізнались про нього. Інакше б страшно подумати, які наслідки могла мати ця пожежа. Крім цього, з балонами завжди є проблема. Якщо вони довго перебувають під дією високої температури, то потрапляння на них холодної води може призвести до вибуху. Тому ми були змушені призупинити ліквідацію пожежі. Шурик, Валік, спускайтеся вниз, беріть мотор, залізте в квартиру через вікно. Хтось шукатиме дітей, а хтось цей клятий балон, доки він тут півбудинку не розніс. Зрозуміло, командир. Це через тебе. Двері заклинило, дзвінок не працює. Ще й балон додому привів. Я в тебе завжди в усьому винен. Заспокойся, задовбала вже. Ти то єсти свого Антона додому привів. У мене життя немає. Ми з тобою це вже 100 разів обговорювали. І що, я свого сина мав до дитячого будинку віддати? Може й краще було б. Якщо цей вилупок вгробить нашу дитину, я тобі ніколи не пробачу. Антон був нерідним сином Ніни. Хлопчик народився у першому шлюбі Євгена. Після розлучення чоловік допомагав своїй колишній дружині, платив аліменти. Втім, рік тому жінка несподівано загинула у ДТП. І Євген мусив забрати сина до себе. Звісно, це не сподобалося Ніні. Відтоді спокій покинув цю родину. Чоловік і жінка віддалилися одне від одного, а хлопці постійно сварилися. Командир, ми готові. Ну то чого стоїте, хлопці? Швидко, швидко! Слухайся. Шпачинські, ліземо! Планувань ніяких не було. Спальня, вітральня, кухня – все на місці. На місці. Так. Тобто балон може бути десь тут? Так, тут. Біля ванної кімнати. Зрозуміло. Почесний прийом. Шафа з балоном напроти ванної кімнати. Як прийняв? Зрозумів, командир. Ми вже в квартирі. У квартирі відкритого вогню немає. Тож все почалося з кухні. Ви, головне, витягніть дітей і знайдіть цей клятий балон. Валік, як знайдемо балон, ти з моторним спустиш його донизу. Що ти робиш? Щоб дим не йшов сюди. Ми не помремо. Нас врятують. Ну, звичайно, врятують. Як ти? Нормально. Тільки страшно.
Не бійся. Я з тобою, все буде гаразд. Якою вона була? Гарна. Добре. Любила мене. Ти плакав, коли дізнався, що вона померла? Так. Думаєш про неї? Щодня. А ти хотів мати брата? Ну, що значить хотів? Ти в мене є. І ти на мене не сердишся? Ну, звісно, що ні. І на маму мою теж не сердишся? Вона часто на тебе кричить. Розумієш, Денис? Вона просто дуже сильно тебе любить. А вони, мабуть, ніколи не полюбить. Чого я там не зати дітей? Брате, зараз не час для суперечок. Хоч сьогодні мене послухай. А я все життя тебе слухаю. Ось балон. Давайте, тримайте, хлопці. Важкі, зараза. Обережно, хлопці. Як? На норм. Точно? Точно. А знаєш що? Психомоторне збудження. Це якщо медичне. А якщо людською, просто погане виховання. Біги! Давай сюди. Перекушу арматуру. Ага. О, дякую. Потерпи, потерпи, дівчинка. Зараз все буде добре. Потримай її, щоб не дуже крутилася. Тихенько, дитинко, тихенько. Я вдну твого нареченого. Юрій. Прекрасний Ін'я. А пам'ятаєш, які в нього очі? Зелені. От яка дивна штука життя. Мого чоловіка теж звати Юрієм. На пляжі познайомилися. А ви де? Ви на курсах ведені. Дай здогадаюсь, він був твоїм інструктором? Так. Тримай її. Ні-ні, відходь, відходь, відходь. Відійди. Обережно, все вже. Все. Забирайте її! Петя! Нарешті. Так ми, ти з дівчиною лікарями, ми тут закінчуємо. Ну, а ти як? Жити буду. Установка правильна. Хлопці! Хлопці, ви де? Відгукніться, це рятувальники! Лейтенант Спачинський, щоб тебе підняв ОТГ. Ти дітей знайшов, доповідай негайно. Поки що ні, командир. Шукаємо. Я до нього. Така... Господи, Денисе, ну, господи, пусти, пусти, мене через пусти. Тихо, тихо, Ніна. Ні, заспокойся, будемо сподіватися, що все буде добре. Добре, та ніколи вже не буде добре. Скинув на мене чужа дитина сам на роботі, а я як риба облін. Ніна! Я гроші для нас заробляю. Мені не потрібні твої гроші, ти зі своїм сином. Хоч би день побув, все до мені. Завжди все до мені. Ніна, заспокойся, тут люди навколо. Заспокойся! Що тобі, правда, очі коли? Зараз твій Антон гробить нашого сина. Задоволений?
Знову мій Антон. В усіх проблемах завжди винні я і мій син. Та ти просто й досі ревнуєш мене до моєї колишньої дружини. То ти бісишся. А Антон тут ні до чого. Ніна і справді була ревнивою дружиною. Жінка бачила у рисах обличчя та поведінці Антона його матір. Їй здавалося, що чоловік любить свого первістка набагато більше, ніж їхнього спільного сина. Бо й досі не забув тієї жінки. Шановні, да? Ви заспокойтеся. Не лізьте, не своє діло. Ми стільки разів про це говорили. Ти ж сама погодилась взяти Антона до нас. Ну я ж не знала, що так все буде, що він вб'є нашого сина. Так, заспокойтеся, ще ніхто не помер. Ви вибачте нас. Тут така ситуація. Старший Антон, він мій. Тільки від першого шлюбу і лише кілька місяців живе з нами. Розумієте, важко це все. Ми ще просто не звикли. Та я вас розумію, у нас з дружиною також прийомний син. Прийомний? Так. І як? Та все нормально, ну. І що, ви його любите? Прийняли як рідного? Та навіть більше, ніж рідного. Він тепер для мене сенс мого життя. А невже ви думаєте, що хлопцеві в інтернаті було б краще? До речі, підіть до нашого майора, спитайте, він виріс у сиротинці. Може вам багато чого цікавого розповісти. А за хлопців ви не переживайте, ми ще не з таких пожеж людей живими діставали. Все буде добре. Ні. Ні, ну бачиш. В людей в житті ще й не таке трапляється. Тільки, щоб витягли живими. Тільки про це прошу. Почекайте. Зоя. Дякую тобі. За все. Я приїду до тебе. В лікарню. От в лікарні поговорити. Одужуй. Ти тримайся, головне. Ну що, можеш писати книгу? Пригоди трьох кращих подруг. Тримай. Але хай фінал буде щасливий. Та я випадковий пасажир. Дівчина, яка втекла, і та, що була за кермом, вони кращі подруги. Дякую. Ого. З такими друзями ворогів не треба. Як, не поранена? Іди, куди йшла. Це не відповідь. Я ж сказала, відчепись від мене. Що, героїня? Все така класна, допомагаєш рятувальникам. Це про що? Я просто зробила те, що мала зробити. А я... Я взагалі нікому не потрібна. Всі на мене забили. Ось навіть Артем не відповідає мій. То, може, не треба було йому надзвонювати, а краще допомогти подрузі. Ти не розумієш. Всі постійно навколо Аліски. Яка вона кльова, яка вона розумна. Ти навіть не уявляєш, як мене це дратує. Дратує? Твоя найкраща подруга ледве не загинула, а ти? Їй була потрібна саме твоя підтримка. Чому ти втекла?
Поїдь до неї в лікарню, вибачся. І, може, вашу дружбу ще можна буде врятувати. Нікуди я не поїду. Чого це я маю перед нею принижуватися? Це ти у всьому винна! Чуєш, ти! Лісі, Івана, швидше. Навіщо? Так, давай, я таке в кіно бачу. Тільки голову тримай, не додаю. Так. Нас врятують. Лише не врятують. Це добре, що в мене є такий брат, як ти. Ти у мене. Холодна вода. Зараз нагріється. Старший брат цього хлопчика вчинив все абсолютно правильно. Ванна, наповнена холодною водою, мала врятувати їх від теплового удару. Адже внаслідок пожежі температура в квартирі різко підвищилася. Втім, життя хлопця все одно перебувало в небезпеці. Дим проникав в приміщення, і це могло спричинити загибель обох братів. Чуєш? Хлопці! Хлопці, ми де? Ми тут! Ми тут! Слава Богу, живі! Давай, обережно! Давай, ухиляйся! Все, проходимо, проходимо! Майя Григорівна, а ви сьогодні в ударі, так? Там полікували, там заспокоїли. Оця вигадка з чоловіком пляжем – це взагалі ж бомба. А чому вирішив, що вигадала? А що, ні? Не знаю, якось. Може, ти в мене просто з пляжем не асоціюєшся. А хто асоціюється? Булгакова? Бо молода і гарна. Майя Григорівна, ну ти ж у нас ще не урок. Ой, Гена, не підслуховуй жіночих розмов. Це небезпечно для здоров'я. Командире, мені там Ромашова погрожа. Ти правильно робиш. Синку, синочку, живий. Що болить? Хоч... Мама, мама, мене Антон врятував. Антон? Це як? Це правда. Ваш старший хлопець посадив його у ванну з водою і сам сів. Саме завдяки цьому вони і вижили. Похваліть вашого старшого, якби не його правильна реакція та швидкі дії. Мам, це я в усьому винен. Я не хотів робити пожежу, чесно. Пожежу? Ну що ти таке кажеш? Мам, я на Антона запальничкою махав, а штори загорілися. Господи, ну що ти кажеш? Дякую тобі. Дякую. Ти вибач мене. Що сталося? Ніна, Антон, Денис, може ви і мені розкажете? Ну що, будемо подавати вашого сина на звання героя-рятувальника року? Якого з них? Старшого. Завдяки його реакції та кмітливості хлопці залишились живі. Антон. Молодець. Пишаюсь тобою. Дякую вам. Дякую. Закінчуємо тут, звертаємось, хлопці. Ну що, гарно попрацювали? Молодці. Але все ж таки дітей довго шукали. Так що будемо тренуватися на базі. У вільний від викликів час. Як ти, брат? Знаєш, я дуже рідко тобі це кажу. Але я дуже радий, що ти у мене є. Чуєш мене?
За деякий час Антону вручили відзнаку Герой рятувальник року. На урочистостях у державній службі з надзвичайних ситуацій була вся родина. Запросили туди і мене. Я на власні очі бачила, з якою гордістю Ніна дивилася тепер вже на свого сина. Щодо дівчат, які потрапили у ДТП, то Аліса за півроку таки відгуляла своє весілля, на якому Зоя була дружкою. А з Дашою вони більше не спілкуються, бо той випадок навчив Алісу ретельніше обирати собі друзів. Ви дивилися Виклик. Бережіть себе і своїх близьких, і нехай біда оминає ваш дім.